прийнятого на це свято, дозвольте вам від серця і душі, від імені колективу Національної оперети України подякувати. У нас є вже безвіз, і мистецтво завжди було без кордонів, а сьогодні вже і без фізичних кордонів. Але ніхто ж не знає, що у нас в державі давно вже є НАТО. Я вже постійно про це кажу, що Національний академічний театр оперети. Акредитувався в цій державі і дуже впевнено крокує, показує приклад, як будувати країну. Знаєте, я завжди люблю попадати в десятку. П'ятірка – це десь половина. Тому десятка – це заклик до того, що через 5 років ми зустрічаємося з вами на 10-літньому ювілею. За це треба проголосувати. Я щасливий з того, що маю таку можливість займатися тією справою, яку я дуже люблю. Але я ще щасливіший приймати гостей до нас в Україні і показати, що Україна є мирна держава, дуже гостинна і дуже миролюбива. І ті гості, ті країни – це певні символи миру, які поїдуть і будуть мати позитивне враження про нас з вами і про нашу державу, зокрема, про театр оперети. Я щасливий з того, що можу спостерігати, як глядач, за високим талантом всіх тих гостей, які приїхали сьогодні до нас. І щасливий з того, що ви теж доторкнеться до цього великого свята, свята, коли крокує по сцені і поселяється в ваших серцях високе мистецтво класичної музики. Бо саме класична музика, свято оперети, опери, мюзикл, воно заставляє людину мислити. Це такий антидепресант, який дає енергію творити і вам. Творіть на щастя. До зустрічі. Дякую за запрошення.